Відповідальність, надійність, стабільність – це ті принципи, за якими нині працює OTP-банк – одна з найбільших фінансових установ в Україні. Завдяки активним програмам кредитування як фізичних, так і юридичних осіб, OTP-банк популярний серед українців. Ми по результатам першого кварталу стали банком номер 3 по прибутковості в Україні. Прибуток OTP-банку – 327 мільйонів гривень по результатам першого кварталу. Тому ми достатньо впевнено дивимося в майбутнє і розвиваємо ту бізнес-модель, яка в нас на сьогодні є. Нині OTP-банк входить до десятки найпотужніших фінансових установ Хмельницького. Наявність міцного депозитного портфелю свідчить про високий рівень довіри населення. Ми обслуговуємо понад 7 тисяч клієнтів, як юридичних осіб, так і фізичних, і підприємців також. Ми дуже активно кредитуємо. Ми кредитуємо підприємства, юридичні особи, ми кредитуємо фізичних осіб і обслуговуємо малий та середній бізнес. Однією з популярних програм OTP-банку є надання кредитних карток. За потреби кредитка може стати підстраховкою для людини, котра опинилася у скрутному фінансовому становищі. Картки всі вони класу Gold. Вони всі дуже цікаві і можуть обслуговуватися усіх банкоматів без комісії. Це пріоритет. І головний, так би мовити, девіз нашої кредитної картки – не користуєшся, не платиш. Максимальний ліміт кредитної картки від OTP-банку становить 100 тисяч гривень. Офіційно працевлаштована людина може отримати кредитку на суму 3 своїх посадових окладів. Нині в усіх регіонах України працює 85 відділень фінустанови. Вкладники можуть бути певні у надійності зберігання своїх заощаджень в OTP-банку, адже незважаючи на скрутне економічне становище в державі, тут є міцна підтримка. Ми в минулому році провели докапіталізацію банку, тобто наш акціонер OTP Group збільшив капітал на 108 мільйонів доларів за рік. І на сьогодні ми повністю відповідаємо всім нормативам Національного банку щодо рівня капіталу. І фактично у нас є план вийти на рівень 10% до кінця 2018 року, але у нас є такі достатньо стримані очікування, що ми цей план перевиконуємо в часі. На українському фінансовому ринку OTP-банк представлений з 1998 року. Крім того, представники фінансової установи – партнери Європейського банку реконструкції та розвитку з фінансування програми енергозабезпечення. Ми є партнером Європейського банку реконструкції та розвитку по цій програмі енергоефективності. Програма заключається в тому, що якщо ви купуєте товари, які дають ефект на енергоефективність, потім Європейський банк реконструкції та розвитку вам повертає певний відсоток від суми товару. При тому це повернення відбувається в євро. Тетяна Очеретнюк, Олександр Галян для інформаційного випуску.